обираєте для вас особисто? Куди ви хочете їхати, куди чи можете, не можете? Мені хотілося, щоб це було більше про музику, щоб було гарні були виконавці в цьому фестивалі. Це перше, так? Потім можливість приймати чи інакших виконавців, тому що для мене головний звук. Коли я зрозумію, що в організаторів є бажання мене запросити, але нема нічого для того, щоб зробити якісний звук, то, на жаль, це неможливо. Тому що я хочу, щоб коли люди чули мою музику, вони завжди відчували, щоб не було ніяких «але». Але знаєте, в нас там була якась там погода, але знаєте, неможливо було привезти там пульт або мікрофони, або щось таке інше. Ну, повинно бути без яких там, знаєте, але і коли люди чують мою музику, вона повинна бути такою, якою вони її полюбили, почули в інтернеті. Вона повинна бути однієї якості завжди, не зважаючи, чи поле це, чи просто якийсь концертний хол. А таких, щоб національно-патріотичний дух, ви багато знаєте фестивалів? Небагато. Країна мрій, мені здається. Де тільки українські виконавці виступають. Ну і, мабуть, все, і Бандерштат. А ти така ж джаз і джамала, це не зовсім формат Бандерштату. Так. Спитайте це, будь ласка. Не знаю, зараз подивимось. Я не можу сказати 100%, але я щось відчуваю, що ну по своїх соцмережах, що люди дуже багато приїздять з Львова на цей фестиваль до мене. І, можливо, подивимось сьогодні, по людях подивимось, як вони будуть сприймати мене. І тоді ви самі собі відповісте на це запитання. Що чекати нам нового після альбому «Подих»? Можливо, якісь нові експерименти? Ви знаєте, я така щаслива людина, що я дійсно можу, можу собі дозволити цю повну таку свободу робити те, що я хочу, незважаючи на музичні жанри чи напрямки. Сьогодні мені хочеться більш джазу, більш фанку, завтра мені хочеться спробувати більш електронне звучання. Потім ми робимо колаборацію з Андреєм Хлебнюком і виходить «Злива». Потім так я зустрічаю там, не знаю, просто якихось уличних музикантів, і так з'являється нова версія «Заплуталась». Це було, до речі, в Португалії. І вчора мені написав Роман Гринків. Це такий, самий крутий бандурист в Україні, який існує. І він мені каже, в мене все вже просто під тебе готове, приходь до мене, щось зробимо. Ну, ми вже з ним пробували робити, був фестиваль «Трипільське коло». І ми там робили з Романом Гринківим під бандуру деякі речі. Не знаю. Зараз не знаю, тому що було дуже багато всього. І я ще не налаштувалась на нове якесь, на якусь, ну, новий альбом. Я вже написала декілька пісень, але я не можу сказати, в якому жанрі вони будуть. Я не планую себе, не програмую себе. Як відчуваю, так і роблю. Можливо, це погано для, знаєте, для бізнесу, а я з ним нічого спільного і не маю. Я просто собі роблю музику. Хочеться, щоб якось ця пісня вона привела
того, щоб Крим повернувся. Я теж в це вірю, але, на жаль, мені здається, що це просто на емоційному такому рівні. Ну, музика, вона може змінити людей. Вона, як це і було, коли мені розповідала мама, що під час перемоги вона ніби відчула, що Крим, навіть ті люди, які не підтримували Україну, вони об'єднались. Це було таке відчуття в неї ще десь там місяць після перемоги. Але я не знаю, як саме може не знаю. Це дуже складне питання. Я намагаюся відтримати себе від політики, тому що це зовсім інший шлях. Цим потрібно займатися постійно. Неможливо бути на політиком на півставки, знаєте, неможливо. Тому що якщо ти політик, ти повинен відповідати за те, і за те, і за те. Я не хочу себе відривати від музики. Я дуже це люблю, я дуже багато років на це поклала. Я хочу займатися, бути композитором, я хочу бути виконавцем, до якого люди прагнули попасти на концерт. А якщо я стану на шлях політики, повірте мені, це закриє мені всі. І все одно мене запрошував президент Латвії, мене привітав президент Туреччини. Це відкрило і прикута увага до Криму, до кримських татар, до України. Зараз, вже коли я приїжджала, знов-таки, в мене був такий, я тільки повернулася 3 дні тому, у мене був такий тур, я була в Ризі, потім в Швеції, в Стокгольмі, потім в Лондоні. Я вам скажу, що я відчуваю, як змінилась тема, як змінилось ставлення до України. Вже коли кажуть Україна, вони трішечки, трішки в позитивному такому русі. Вони не просто кажуть, що у вас там війна, страшна революція була, потім вас Крим забрали і таке інше. Вони вже кажуть, як ви там будете приймати гостей, як ви готові до цього. А я кажу, що ми готові. Ми все зробимо для того, щоб ви зрозуміли, що ми рухаємося, що в нас новий подих, що в нас все буде добре. І ми намагаємось, так, нам дуже важко, ми хотіли дуже швидких перемен, нам не вистачило цих 2 років, щоб зробити, знаєте, там, революція, і швидко так, і ми вже на коні. Ні, не вийшло так, трішечки не вийшло, не вистачає нам часу, але ми намагаємось, що є в нас в фестивалі, це дійсно підтверджує, що ми намагаємося зробити Україну більш європейською країною. Чи був у вас момент, скажімо так, зіркової хвороби, і чи переживали ви ці моменти? Зіркова хвороба стається з людьми, які досягли цього успіху так от легко, знаєте, просто як, не знаю, може вони якось шоу виграли чи щось таке. Я йшла дуже поступово, і в мене навіть такий бридкий, правильний шлях, я б сказала. Спочатку музична школа, потім музичне училище, потім консерваторія, потім ще перше місця. І таке, і все просто якось так супер солодке, аж бридко. Але за цим стоїть велика просто віра моя і праця в те, що я, незважаючи на що, буду робити те, що я люблю, в те, що я вірю, і я буду завжди українською співачкою. Отак. Успіхів! Дякую вам! Дякуємо вам! До побачення!